Доброго ранку, 7.30. В ефірі «ЮА Поділля», випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. 62 виклики надійшло на службу 102 в Хмельницькому за ніч, розповідає старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська. Виклики стосувалися порушення тиші, розпивання алкоголю в громадських місцях та сімейних конфліктів. В обласному центрі вночі патрульні виявили двох нетверезих водіїв дорожньо-транспортних пригод. В Хмельницькому та на автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці і М-12 Стрій-Знам'янка не було. Порушень правил дорожнього руху поліцейські зафіксували 56 випадків. Це невиконання вимог дорожніх знаків, перетин перехрест на червоний сигнал світлофора, телефонні розмови за кермом, непристібнені ремені пасивної безпеки та неувімкнені показчики повороту при зміні руху. Чотири дівчинки народилися сьогодні вночі в Хмельницькому перинатальному центрі, каже чергова акушерка приймального відділення Ольга Сотник. Найбільша вага новонародженої – 3 кг 750 грамів, найменша – 2 кг 900 грамів. Сьогодні на 6-й річниці Революції Гідності в Хмельницькому відзначатимуть День Свободи і Гідності. В 11-й годині біля пам'ятника Героям Небесної Сотні молоді люди влаштують флешмоб «Вільні творять майбутнє», розповідає головний спеціаліст Управління організаційної інформаційної роботи та контролю Хмельницької міської ради Наталія Воронка. В 16-й годині до пам'ятника покладатимуть квіти. В музеї-студії фотомистецтва на Проскурівській відкриють виставку фотографій, присвячену подіям на Майдані та учасникам Революції Гідності. В 18-й годині в кінотеатрі Шевченка покажуть фільм «Революція Гідності». Вхід безкоштовний, додає Наталія Воронка. Із 1 січня наступного року Хмельницьку обласну лікарню реформують. Про це розповів тимчасово виконуючий обов'язки директора комунального неприбуткового підприємства «Хмельницька обласна лікарня» Олексій Підмурняк. За його словами, зараз в лікарні працює 51 структурний підрозділ, серед них 35 стаціонарних відділень. Як торкнеться реформи найбільшої медичної установи краю, дізнавалася Тетяна Ворожцова. Її репортаж ви побачите о 8-й годині. Фігури Святого Миколая та різдвяні вертепи закінчує вирізати з дерева хмельницький скульптор Іван Нещупський, який розповів, до свят йому найбільше замовляють саме такі подарунки. Коли ми навідалися в його майстерні, облаштовано на балконі багатоповерхівки, скульптор закінчив останню в цьому році статуетку Миколая та брався за роботи для душі. Скульптор Іван Нещупський до новорічно-різдвяних свят кожного року виготовляє з деревини тематичні подарунки. Цього року це статуетки Святого Миколая та вертепи. Різдвяр каже, тема йому до вподоби та працювати над кожною роботою доводиться подовгу, тому розпочав на початку осені. Там в одному вертепі тільки 8 людей, 5 тваринок, ще будиночок і пальма, там зірка. То там на одному вертепі багато елементів. То як один вертеп, виходить місяць роботи. Найбільше за свою практику скульптор вирізав статуетки на святкові та мисливські теми. Ось із цього шматка деревини має вийти вепр. Різьбяр розповідає, поміж замовленнями для інших людей знаходить час для себе та робіт для душі. Тема, яка мені підказує моє життя, оточення, підказує мої десь побачення в житті. Всі теми, які я колись намріяв, зараз мрію ще зробити. Я їх стараюсь зробити і... Тема не важна, яка. Буває тема така, от недавно робив кобила з лаша. Я розумію, що це не тема не така сильно розповсюджена, що скоріше, там, якщо зробити коня як на якомусь скаку, якомусь експресії, то може вона цікавіша. Для мене це тема наболіла. Також тема жінки, тема природи якоїсь. Люба тема, яка мене хвилює завжди. За зиму різьбяр використовує кубометр деревини. Це груша, черешня, липа, горіх. Структуру цієї деревини скульптор вважає цікавою для різьблення. Сушує його на повітрі, привозять мені дерево, коли я закупаю, знімаю з нього кору, складаю його в штабелі і накриваю його зверху. І воно 4 роки лежить. Потім я його розрізаю на куски і з нього роблю скульптуру. Відходів деревини у різьбяра немає. Зіпсовані роботи переробляє, хоча таких за все життя, каже Іван Нещупський, було близько 5. А з найменших брусків також створює фігурки. Так як я використовую дерево все від маленького до великого кусочка, стараюсь з маленького, там маленькі овечки, зірочка там, і так далі, то наростає, що осли, коровка, маленькі фігурки, більші фігурки, то використовується все дерево. Світлана Поробок, новини на Суспільному, Хмельницький. Наш випуск на цьому завершено. Ефір каналу «Я Поділля» продовжить твій ранок. Ми з вами зустрічаємося о 8-й годині.